працівники Чернівецької центральної бібліотечної системи разом із художниками і громадськістю створюють перший мурал на бібліотеці. Ідею виношували роками, і вже незабаром місто побачить результати клопіткої праці. На місці створення стінопису побувала наша Юлія Задорожняк. Біля центральної міської бібліотеки вже декілька днів замріяно сидить молода дівчина та читає. Вона частина мистецького проекту «Книжкова стіна». Бібліотека виходить за межі приміщення, виходить на вулицю, і коли буде отака стіна, то вже й не треба буде вивіски, що тут знаходиться бібліотека. Воно так гарно буде поєднувати і буде такий цілісна картина. На одній стіні за ескізом будуть стоси книг, над якими поважно сидить символ бібліотеки – сова. На іншій – стелаж книжкових бестселерів із авторськими шрифтами видавництв на корінцях. Ми вибрали топ найкращих популярних книг. Там присутні і закордонні автори, і присутні українські автори, які найбільше популярні на сьогоднішній день. Активно підтримує створення такого муралу депутат міської ради Андрій Брязкало. Каже, подорожуючи світом, постійно бачить такі яскраві витвори мистецтва на стінах, але справді захоплюється українськими. Найбільше мені сподобались мурали, які знаходились навіть не за кордоном, а в нас в Україні. Багато муралів дуже класних, дуже об'ємних і великих я бачив в місті Києві. Депутат розказує, такі проекти – результат справжньої любові працівників бібліотеки до своєї роботи. Тому він із задоволенням допомагав у реалізації ідеї. Це насправді їхня заслуга, тому що саме через їхню наполегливість, саме через те, що вони мали дуже сильне бажання, нам получилось, нам вдалося разом це зробити. Художниця Крістіна, котра працює над проектом і сама дуже любить читати книги, проте зараз воліє їх малювати. Некоторі люди ходили і говорили, що вони навіть не знали, що тут, в принципі, бібліотека, і спрашували, для чого це. Все думали, что это открытие какого-то книжного магазина. Поэтому я думаю, что это неплохая идея, хотя бы привлечет внимание хотя бы таким образом. Каже, проект для неї дуже цікавий та важливий, проте у творчості не обходиться і без перешкод. Відволікають небайдужі до мистецтва чернівчани. Були курйозні случаи, коли бабушка вообще подошла, сказала, що вона буде поліцію визивати, так як це все незаконно, хто мені розрішив. Поэтому поставили вже табличку, тому що якщо на кожного відволікатися, то цю стіну не закінчу навіть через год. Також доводиться підлаштовуватись під примхи природи. Якраз сонячна сторона, тому ми не могли це зробити, і прийшлося рисувати десь з 9 часов вечора, коли вже немножко потемніло, і до 4 утра. Окрім самої художниці, до розфарбовування стіни долучаться всі охочі чернівецькі малюки. Для них вона вже незабаром проведе майстер-клас, а вже готовим бібліотечний мурал буде до кінця липня. Юлія Задорожняк, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.